Щоб Аня більше не комплексувала через свою вагу, Ільяс вирішив навчити її кільком професійним секретам. Ви теж дізнаєтеся, як візуально скинути 10 кілограмів лише за допомогою візерунку на тканині. Коли є такі пишні, багаті форми, ніколи не можна брати тканину з малесеньким візерунком. Ільяс за допомогою шматочків тканини імітує візерунок на сукні. Коли дуже багато малесеньких об'єктів, воно підкреслює ці пишні форми. Аби приховати зайву вагу, потрібно використовувати тканину з великими візерунками або ж масивні аксесуари. Бачиш, одразу уся увага перейшла куди? До плеча. Звісно, так. Да. Та якщо акцентів більше, ніж один, їх слід розміщувати асиметрично, таким собі зигзагом. На глазах все міняється, звісно. Ільяс закінчив композицію у перевірений спосіб. Додав вертикальних ліній і тим самим видовжив фігуру. Я сподіваюся, що тепер ти не будеш витрачати зайві кошти на ті сукні, що ти не будеш носити. Це мені великий урок. За считані хвилини я побачила, як можна преобразитися. Особливо мені подобались вертикальні вірьовочки, які якби удлинили одразу мій образ. Та я була приємно цьому удивлена. Мені дуже подобалось.